Нардеп Інна Богословська заявила про те, що бачила відеоматеріали з людиною, яка стріляла в обидва боки – мітингувальників і правоохоронців. Далі пряма мова. 100 людей вчора було розстріляно з холодним серцем снайперами. Ми маємо відео, де людина одягнута в одяг беркута, але це точно були не беркутовці, з криши однієї будівлі з автомата Калашникова стріляє ще очередь в бік Майдана, а після того розвертається і стріляє в бік Беркуту. Це відео є. Це те, з чим нам треба буде ще розібратися.